Всім привіт! Сьогодні на календарях 17 листопада і я вже була на парах. Зараз приїхала додому взяти сумку і пообідати, і їду на ще одну пару, після якої я зразу їду в аеропорт, в Берлін, тому що я лечу в Париж. Кожного разу я знаю, що мені перевірка оцих всіх речей займає максимум годину. Кожного разу я приїжджаю за 2-3 години раніше, і кожного разу я чекаю ще 300 тисяч годин тут. Я підійшла вже сканувати квиток, щоб заходити в літак. Мені сказали, це не ваш літачок. Я вже хотіла летіти в Мілан. Не вийшло. Прийдеться їхати в Париж. Я ненавиджу аеропорти і добиратись з них, тому що я просто 3 години шукала, що, куди, як, де купляти квитки, на що мені треба, як, просто. Це було дуже жахливо. І я всілась в автобус, там було просто теж мільйон людей. Відчуваєте перебільшення, так? І, коротше, я проїхала 2 зупинки, я ледве вилізла звідти. Я така, біля мене сидить чувак. Я йому кажу, чел, мені потрібно вийти. І він такий, damn, yeah, no, it will be hard. Я думаю, так, звичайно. Перші враження від Парижу, чесно, я ж просто забамбалась трошки. Так, чекай, карту треба перевірити. 6-та країна, слей. Так, я сиджу на землі. Дивіться, що я сьогодні буду брати в Uber. Кофта Louis Vuitton. 100 тисяч євро. Вау, обзор. Так. А джинси Dior. 50 тисяч євро. Так мало? Купляв в Мілані. Так, Чорна п'ятниця. Ні, почекай, що може ремень показати Gucci. Gucci, oh yes. Gucci. Правда, це мені мама на день народження подарувала, коли мені було 16, і це не прикол. 250 гривень. 250 гривень від Я вас. жартую, мама дала 900 за нього, бо він якийсь типу шкіряний чи що. Так, можу розказати тепер, що відбувається. Пояснюю прикол за хостел. Тому що ми мали жити в 8-місній кімнаті, але я написала в реквесті, ми хочемо жити разом. Тому що я надіялась, що нас просто щоб нас поселили в одну 8-місну кімнату, а не по різних розкинули. Але вони щось не того поняли, походу, і вони заселили нас просто в 3-місну кімнату за ту саму ціну, з власною ванною, не ванною, добре, душем на 2 на 2. Зорян, але ти там, прилічно вдягнута? Надіюсь. Що ти заблюдиш, ні? Ні, я не вмію. О, починається. Ти вчора так само вмієш слухати. Ні, то я теж слухала. Але ти слухаєш зараз французька. Full immersion. Більше скажу, в автобусі теж ти слухала. Ми переводимо дороги. Ні, треба включити щось французьке. Але нема російської, все добре. Сьогодні зранку ми пішли на сніданок. Ми встали о 8:00. Тому що Зоряна сказала, що сніданок до 9:00. Зоряна, де ти? Я за те, щоб вставати рано, щоб... Зоряна зранку. Ми приїхали в Париж спати чи що? Зоряна зранку. Настя, що ми встаємо? Я б не вставала. А, прикол, розказуй прикол. Я дуже погано спала, я не могла майже заснути. А вони спали як відрублені просто. В якийсь момент Зоряна починає базарити. Зоряна просто починає говорити у сні, причому видуманою мовою. Мені здається, це була якась датська, тому що це щось було між англійською і німецькою. І я прям така, я лежу, така ок. Потім в якийсь рандомний момент Владик починає просто і раз він зробив це дуже голосно. І Владик такий
Зря просто, що? Прямо це було теж у вісні. Я не пам'ятаю це абсолютно. І я така, боже, з ким я попала, з ким я живу, що? То комп'ютер чи... Друзі, якщо ви очікували на якийсь естетичний влог, його не буде. То, що знімає хто? Правильно. Який перехід? Нічого не В око, йди в око. Ні, зараз перехід буде. І дивися, отак на рушник і вже буде альфова. Забув, почекай, Настя, потім виріжеш і ще вставиш. Жилетка. Жилетка Dior. А тобі не буде холодно в жилетці? Ні, мені буде. А пальто я не можу взяти оце дороге пальто за 1 мільйон грошей. Я візьму жилетку всього лише за 50 тисяч Так євро. там холодно. No. No? Тут ви бачите сенсей, але по-справжньому це Dior. Ти просто на одному заводі шиють. У мене є ще одяг, який шила сама Єлизавета II. Це твої небеса. Покійна Єлизавета друга. А ні, от що, нічого про якого не скажу. Жила, ой, блін, одяг шила от такий. А де мої кольця? Пішли все. А, можна ще ювелірку показати? Ну, коротше, це оці, знаєте, Rolex. О, це Rolex. А Владіка, ти вивчив? А, це все, я думала, це французьке. Подосось. Знаєш, не можу бути так. Рей. Рей? Так, ми в пошуках пузатої хати. Ми хочемо картоплю пюре і котлету по-київськи, будь ласка. Так. Салатку. А тут Монпарнас. Заберись, те, бонжур. Бонжур, заберись. Заберись. Я так хочу бонжур. Ce n'est pas de l'amour car nous ne nous battons pas. Des ombres glissées et le va au lit avec l'enfer. Go in bed with inferno twisted up in string and spools of twine. Dirty mind plus the go party and the funeral. Так, все, ми обійшли Лувр. Владік втомився. То як вам Лувр? Грандіозно. Мені дуже сподобалася ця кімната Наполеона. Реал, Я мені не також, розумію, мені також. Ну, я не розумію, наша для одного торти така кімната була зроблена. Там же, коротше, дуже класна була кімната, де були миски Миски. розмальовані. І мені ще сподобалася ця статуетка, що з неї рук не було, якісь дурачки побили. коли сюди Ні, питали, а Венера Мілойська була правша чи лівша? True that I saw her hair like the branch of a tree, willow dancing on air before covering me under cotton and calicos, over canopied dapple long ago. True that love in withdrawal was the weeping of me, that the sound of the soul must be known by the tree, must be felt for to fight the cold. Fretted fire, but that was long ago. У нас чисто рейв по закладах, тому що ми були в кав'ярні навпроти, попили каву, з'їли булочок і такі піцерія навпроти. Те, що нам треба. Слей. Який у нас план далі?
Ми взяли таку штучку, як Too Good To Go. Це, типу, коли після закриття залишається якась випічка в основному, і її продають дешевше. І Зоряна взяла в одній пекарні, я взяла в Старбаксі. І зараз ми будемо йти, от забирати їх, дивитись, що там попалось, тому що ми не знаємо, що там попадеться, їсти і йти до Ейфелевої вежі. Владик хоче шапку. Я її купляю. Так, ми взяли Too Good To Go, в Зоряни там ціле пакетище. Це якась фігня. Це якісь макаруни. Макаруни, да. Тут якась недоїдка, коротше. Хтось не доїв, але вони вирішили покласти це сюди. Тейсті. Ні, це щось фісташка чи що? Да. Тут є ще прям бельгійська вафля, народ. І макаруни, але вони величезні, вони не такі. Так. Щоб ви розуміли, завтра з цим всім ми підемо на сніданок, і люди, які будуть приходити, такі Своїм казати. оцим багетом. Так, казати, блін, ми не встигли, вони забрали найкращі булки. Ми так зробимо. А тепер я розказую, що я робила ось цей час. Коротше, мій Starbucks, в якому я взяла Too Good To Go, він в торговому центрі на мінус 4-му поверсі. І виявляється, він, коротше, в зоні, де типу метро йде. І я зайшла з одного боку, але там треба було квитки, якого в мене нема, щоб зайти всередину. І я пішла з іншого боку, це був мінус 3-й, я знайшла Starbucks, і вони такі, це не тут. І я така, ну то пофіг, до побачення. А ще я бачила російський ресторан. Пішли в жопу. Я відправила Зоряну і Владіка в хостел, тому що Владіку треба передітись, бо він такий, я вдіну без рукавичку, ми ще так поїдемо в хостел, нащо мені брати пальто. То він поїхав передягатись, Зоряна поїхала залишити оце Too Good To Go і також передягнутись. Так, ребенок, заткнись, будь ласка. Я лишилась тут, бо мені було лінь купляти квиток, щоб їздити. Зараз я ж поганяю балду і піду до Ейфелевої вежі. Кілька думок про Париж. Вау. Ну, звичайно, вау, да, я тут... Дякую. Я тут лише добу, але дуже багато інсайтів, як я казала, дуже багато всього цікавого. Я просто думала про те, що от я тут з Зоряною, яку я знаю дуже багато років, і також от з Владіком, і типу з Владіком, да, це наша 6-та країна, де ми бачимось, да, 6-та. І я просто вчора ввечері, от коли лягала спати, я думала, що вау, типу, я доросла до того віку, коли я подорожую реально світом зі своїми друзями. Я в Парижі вдруге, тому що я вже була тут, коли мені от було, знову ж таки, десь 15-14, я не пам'ятаю, скільки мені було років. Але я була давніше, якраз з батьками, і я пам'ятаю багато моментів. І я просто дуже вдячна за цей досвід, за те, що я можу бути тут зараз. Тому що я також думаю, що окей, скоро в мене не буде стипендії, скоро в мене не буде можливості подорожувати, не знати, де я буду буквально через кілька місяців. Я просто стараюся зараз по максимуму цінувати цю можливість бути тут. Дуже багато буде говорінь в цьому відосі, в цьому влозі. Я нічого вам не покажу. От Ейфелева вежа, де. Покажи шапку. Отже, розказую, у мене немає квитка, щоб кататись в метро. А Зоряна з Владиком і так двоє заходять по одному квитку. Ми старалися мені купити, але в мене, як завжди, чомусь карточки всі... метро, да, добрий день. Всі відмовляються працювати. І там просто на автоматі, де купляти квитки, валявся квиток, я його взяла, він працює, я пройшла, чел 7,50 заплатив. Дякую, чел. Треш. Ти як бідний родич.
До Владіка тільки що примахалась поліція. Ну, по ньому просто видно, що він турист, ну, і що з нього можна заробити якийсь той штраф. Бабка. Добре, що в мене є білет, а він не працює, типа. Настя, почекай. Oui? Ой, а what? Друзі, шапка Louis Vuitton. Купив тільки на вчора, дав 50 тисяч євро. Бачите, Paris. Тепер я справжній парижанин. І все, давай, оце перехід. А який приїде до Балаки? Там і шопер? Слей. Покажи мені цепочку. А шапка де? Влад, ти її будеш Дай, знати. А ти ж в лозі вставиш, що я її купив за 50 тисяч. Ну да? та все, без шапки, все. Ні, я ж просив кинути в сумку. Тобі що, якась досілка чи що? Паріс. Ви знали, що в Франції метро безкоштовне? По-перше, мій квиток вчорашній досі працює. А коли Владік з Зоряною старались разом пройти, Владік пройшов, а Зоряна не встигла за ним. Хоча це її квиток. То Владік просто от відкрив їй двері, де треба виходити, і вона зайшла, ще чувак просто рандомний зайшов за нею. Тому так. А ще прямо біля нашого хостела є барахолка. Я купила там колечко. Так, зелене світло. Buongiorno, babe. Good morning, dolls. Кажуть в народі, під землею водяться чудовиська. З вами програма «Містичні історії» і я її ведучий Владислав Сировий. І наша історія буде відбуватися у мальовничому селі Василинка. Жінка, яка накликала біду у свою хату. Вона покрала забор в накладовищі. Ні, ти Василинка. А, я Та село Василинка. Це жінка Василинка. Добре, перехід. Висновок цієї історії простий. Не крадіть забори з кладовища. Замовляєте забори за номером 97 84 22 52. Найкраще забори. Чуєш, коротше, зашвидшує. Бонжур, пупі. Йдемо додому. І от якщо ви бачите якусь маленьку прогалину у цих переходиках, ідіть. Навіть якщо там стоїть інфо, сервіс і вони дивляться. Фагик. Да, от поліція вся на Владіку, якщо що. Ми тільки що об'їлися пасти, але тут настільки слейно, що ми ще взяли тирамісу. І ми випили вино майже. Тому перша година все по плану, все за планом. А це моє перше. Перший бокал. Погнали. Це мій другий бокал в Парижі. Ми тільки що з'їли по тарілці пасти і тірамісу, і нам зараз потрібно підніматись туди. Все, ми зараз розходимось і о 6:00 зустрічаємося в хостелі. Так, все, па-па. Чао, па. One too many years, some tattooed eyelids on a facelift. Mind over matter is magic. I do magic. Настя, шоу. Я тільки що на секунду обернулась і дощ перестав. А причому було зливо, воно прям
От все мокре. Це вже якийсь раз 4-й, що я плачу за цих, я не знаю, 2 дні в Парижі. Тому що, чесно, це нереально. Я плачу просто від усвідомлення краси цього світу, від різноманіття цього світу і просто від могутності Бога, реально. Mention you're tired of moving, your body's aching. We could vacate, there's places to go. Clearly, this isn't all that there is. Can't take what's been given, but we're so okay here. We're doing fine. Mama and naked, you dream of walls that hold us in prison. Ми домовились в 6-й зустрітись в хостелі. Зараз 6:40. Я от єдина, хто ще добігає до хожу, тому що от Владик був у 6, Зоряна була в 6. І я плачу на даху в 6. І знаєте, це одна з причин, чому я люблю їздити сама, тому що я знаю, що окей, я нікого не затримую. Я можу собі стояти на даху, скільки мені влізе, хоч 3 години і так далі. І це так трошки заставляє задуматися. Дивіться, що я купила H&M. Це все фігня, дивіться, що я купив. Але це не мені, це мене попросили купити. Давайте Я не знаю, чи тут видно, але тут коньяк. В формі Ейфелевої? Так. В формі... Вау! Зоряна купила сумочку. Сумочка, да. Я 40 собі купив. Хай. Боже. Застряла. Оп. Застряла. Це дуже класно, але не бежеві штани. Ми йдемо тусити. Ми наїлись, супер смачна піца. Супер об'їлись. Ми в Парижі на тусі! Слайд! Тут такі гарні французи, такі гарні! Отже, ми йдемо годину з клубу пішки. Зараз майже 3, тому що метро не працює, а автобусами нам лінії, це майже так само виходить, що пішки. Було цікаво, тому що в якийсь момент ми почали тусити з людьми там був чувак, який прям типу танцював, дуже, такий дуже бедра, все. І я починаю з ним танцювати, от прям він мене крутить. І він мені каже, ти що, are you Latinos? І я така, очевидно, ні. І він такий, в тебе дуже класно виходить, от просто повір мені, от дуже класно. Я вчив бачати цілих 2 роки. І коротше, і потім щось, я така, goodbye, так трошки його пока. Він починає з Зорян танцювати. Говорить їй все те саме. А ще є в рандомний момент, я забилась в кут, сиділа просто на столі. Переписувалась з Настю Пі, моєю улюбленою подружкою. І, я ще шастала то туди, то сюди, то ще щось. І коли я шастала, щоб назад забитись в той кут, я попала в бійку. В якийсь рандомний момент дівчата починають шарпатись, рухатись, битися, там теж якийсь чувак починає битись. Зразу підбігає охоронець, починає їх розбороняти. І в якийсь момент я опиняюсь всередині цього всього. Тому що переді мною йде охоронець, ззаді мене йде дівчина, яка билась. І вони стараються шарпатись один до одного, якісь вирішувати стосунки, а я просто між ними стою. І вони шарпають, що мене до того всього. І я думаю, дуже гарно. Я могла спокійно, тут йти 2 метри, я могла ці 2 метри спокійно пройти. І Нам можна перейти на інший
Я тільки що прочекала дощик в кав'ярні тут з отаким от фоном. І тут також навпроти Люксембург парк. Тому йду туди і скоро заселюсь назад за Чекініс хостел. Буду дивитись холостяка, спати і так далі. Вау, гарно виглядає. Is it even worth it at all? Is it even worth it? Is it gonna work anymore? Is it gonna work? Am I being hurt anymore? Am I being hurt? Nah, yeah. I've been hearing things and seeing things, and so it seems you're moving on from me. Отже, я об 11-й чекаутнулась з Оряною Владіком з хостелу, тому що ми бронювали раз, і потім я бронювала для себе окремо на ніч 3 рази, і мені потрібно було заново зачекінитися. А чекін був з 3-го дня, тому от я пошасталась весь цей час, поснідала. І зараз я знову заселилась. І ми жили на чортовому 5-му поверсі. За українськими мірками це 6-й поверх. І ми ходили по тих сходах просто як дурачки. А мене заселили взагалі, окей, історія в тому, що там ми мали жити, ми втрьох мали жити, і я тепер у 8-місному номері. Але я знову в тройці, такій самій, на 1-му поверсі. Зараз тут ще немає людей, і я надіюсь, це буде такий слей, якщо я ночуватиму тут сама просто. Тому зараз буду їсти свій боул, дивитись холостяка, чилитись трошки, тому що я забембалась. Cause you wanna sing with little Miss Thing, and trust me, she really don't want beef. That's besides the point, I'm disappointed as a... Отже, сьогодні останній вечір в Парижі і сумно. Мені дуже сильно сподобався Париж. Хоча я розумію, що Париж точно не для мене, щоб жити тут, бо він такий для мене, чесно, занадто різноманітний, занадто колористий, я не знаю, занадто туристичний, занадто. Tell me what is it you see